На годиннику 7.30 ми розпочинаємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав рішення про відсторонення Олександра Рєпіна з посади заступника директора Департаменту житлово-комунального господарства. Депутати запропонували міському голові поставити свій підпис до закриття сесії. В якому статусі на сьогоднішній день знаходиться господин Рєпін? Уволен ли он занимаемой должности или продолжает исполнять свои обязанности? Для того, чтобы его уволить, нужно провести ряд процедур, в том числе работу створеної тимчасової контрольної комісії, яка була створена на цій сесії. Треба провести роботу, треба провести, зробити висновки, і на базі цих висновків можна буде прийняти будь-які рішення. В будь-якому іншому разі це рішення буде незаконним. Після такої заяви мера депутати попросили перерву, щоб голови фракцій та комісія з питань гласності провели спільну нараду. Її результатом стало 6 проєктів рішень, де конкурс на управляючу компанію було названо незаконним. Крім того, депутати поставили вимогу звільнити Олександра Рєпіна. Я не можу вам сказати, який час мені потрібен, щоб звільнити того чи іншого працівника органів місцевого самоврядування, директорів КП і так далі. Все це повинно йти за процедурою. Створені тимчасові контрольні комісії. За результатами роботи цих контрольних комісій потрібно мені отримати інформацію. За результатами звернення до правоохоронних органів мені потрібно отримати інформацію і на базі цієї інформації прийняти свої рішення. На сесії було прийнято рішення створити цю робочу групу. Рішення сесії підписане чи ні? Я очікую закриття сесії і підпишу всі ці рішення. Я зобов'язуюсь не ветувати жодного з цих рішень. Олександр Федорович, тут не то, що день, кожна секунда на счету. Якщо ви пам'ятаєте, то після того, як був піднят цей вопрос на сесії, профільний чиновник, господин Рєпін, поїхав к себе на роботу, забарикадувався там. Що він робив з документами, неізвісно. А вже пройшло 2 дні. Тогда, учитывая ваше доверие юридическому департаменту, я прошу... Дайте мені, будь ласка, проєкт рішення, про який каже Ігор Сергійович, я його зараз тут підпишу. Проєкт рішення СГС 083 про ситуацію, що склалася в зв'язку з проведенням конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколаїв та про відсторонення від виконання посадових обов'язків заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, начальника управління житлово-комунального господарства. Коштів, які може статися унаслідок неголосування земельних питань. Підписав. Олександра Рєпіна тимчасово відсторонено з займаної посади. З 18 липня він перебуває у відпустці. Олена Міщенко, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 63 учасникам антитерористичної операції виділили земельні ділянки. Рішення про це з другої спроби проголосували сьогодні на другому пленарному засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради. Перед голосуванням до депутатів звернувся голова Асоціації ветеранів Афганістану і воїнів АТО. Хотіли би виразити побажання. Коли в 2014 році була комісія спільна по контролю за виділених земельних ділянок для учасників АТО. Ми хотіли, щоб ця комісія знову відновила свою діяльність, а також, щоб в цю комісію були введені представники асоціацій ветеранів Афганістану і АТО. Також, щоб були введені представники військових частин, шпиталю, тобто організацій, які будуть направляти наших воїнів, правильно оформлювати документи. Земельних ділянок щоденно не з'являється більше. Тому насправді кількість земельних ділянок обмежена. Ми також розглядаємо можливість щодо процедури фінансової компенсації цих земельних ділянок, аби люди розуміли, що вони ніколи вже не отримують цих ділянок, бо вони не з'являться. Проте, згідно нормативно-грошової оцінки цих земельних ділянок, мали можливість отримати кошти.
Ці 63 ділянки депутати намагались проголосувати ще у вівторок. Згрупували їх у пакет. Таким же пакетом голосували і на другому пленарному засіданні. Рішення підтримало 36 депутатів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Залишайтеся з нами та командою нового дня.